викликами сьогодення ініціатива з відкриттями класів безпеки вкрай важлива. Саме сьогодні відкриваються класи безпеки в Ірмінській громаді. Діти Ірмунеччини зможуть здобути ті елементарні навики, щоб відповідно відреагувати в тій чи в іншій небезпечній ситуації. Класи безпеки приносять тільки користь нашим діткам, щоб ми могли їх правильно і всебічно навчати тих правил, які необхідні, поводження і з міною, мінонебезпека, і пожежна безпека, і служба поліції, швидкої допомоги, газу. Це все, звичайно, те, що нас кожен день оточує, і ми повинні знати всі ці правила. Сьогодні дуже запам'яталося, як розказували про міни, як поводитись, коли бачиш міну, коли пожежа і куди дзвонити. І я би хотіла далі продовжити в тому рухці, як зараз. Мені клас безпеки подобається. Тут цікаво, що вчать, як себе правильно поводити при безпеках. Клас!